Екоінспекція перевіряє сумське підприємство, на якому стався витік аміаку. За фактом аварійної ситуації ТОВ «Прогрес Трейд» перевіряють екологи. В екоінспекції зазначили, що при розгерметизації в автоцистерні знаходились незначні залишки аміаку. Загрози для навколишнього середовища не виявили. Секретар Сумської міської ради програв апеляцію у справі про порушення, пов'язане із корупцією. Апеляційний суд погодився з позицією прокуратури та суду першої інстанції. Андрія Баранова визнали винним у невчасному поданні електронної декларації без поважних причин. На посадовця наклали штраф. У Сумах запрацювали 4 звукові світлофори. Заговорили світлофори на перехрестях, якими найчастіше користуються люди з вадами зору. При включенні зеленого незрячим допомагає переходити людський голос, потім вмикаються періодичні звукові сигнали.